Привіт усім мобільним геймерам! Ми знаємо, чим можна себе розважити. Звісно ж, свіженькими мобільними іграми. Сьогодні у випуску продовження знаменитої серії ігор Magic вийде у червні. 1849 – гра про золоту лихоманку. Age of Empires скоро отримає мобільну інтерпретацію. XCOM Enemy Unknown нарешті дісталася і до Android. Про це та не тільки далі у Open Mobile. Анонсовано появу чергової гри зі знаменитої серії Magic. Перша з них, створена за мотивами колекційної карточної гри Magic the Gathering, з'явилася 2 роки тому та була добре сприйнята геймерами. Звісно ж, повністю усі нюанси настільного варіанту вона не передавала, але стала відмінним втіленням захоплюючого світу магії та протистояння із темними силами. Magic 2015 обіцяє ще більше нових можливостей та стане ще яскравішою та сильнішою за попередні частини. Орієнтовно реліз проекту запланований на червень. Гра з'явиться на iOS, Android, а також на консолях та PC. Розробники з Big Ball Studio анонсували вихід гри Rayman Rise of a Hero. Вона розроблена для iOS та з'явиться у App Store 8 травня. Гра заснована на свайпах та запропонує гравцям протистояння із урядовими агентами, які намагаються викрасти руйнівну кулю – стародавній інопланетний артефакт. Одного разу ця куля падає прямо на голову головному герою. І саме з цього і починається ця дивна історія. Гра складатиметься з 5 розділів із великою кількістю рівнів, на яких можна заробляти монети, займатися апгрейдами, отримувати бонуси та різноманітні підсилювачі. За допомогою свайпів відбуватиметься керування кулею задля уникнення перешкод та усунення ворогів. В процесі проходження Сабж набуватиме спеціальних здібностей, які урізноманітнять гру та зроблять її ще більш видовищною. Студія Soma 7 запропонує геймерам повернутися у часи каліфорнійської золотої лихоманки та побудувати власну імперію, засновану на видобуванні дорогоцінного металу. Гра отримала назву 1849 і з'явиться на iPad та Android планшетах на початку травня. Розробники запропонують 20 віртуальних міст на вибір, які реально існували у ті буремні часи. Задачею гравця стане будівництво та розширення шахт, найм працівників, задоволення їхніх потреб та торгівля золотом. Кампанія налічуватиме 20 сценаріїв, кожен з яких буде націлений на розвиток різноманітних здібностей персонажа. Окрім цього, проект матиме безкінечний режим пісочниці, в якому можна проявити усю свою фантазію та креативне мислення. Anger Force Strikers – нова стрілялка, виконана у мультяшному стилі з елементами стімпанку. У грі доведеться розстрілювати повітряні кораблі противника, збивати роботів та прориватися крізь щільний ракетний обстріл. Основний акцент у грі зроблено на швидкості реакції. Обравши пілота та освоюючи різні режими гри, гравець зможе відточити її до ідеалу, принаймні в рамках Anger Force Strikers. Розробники зі Scream Box Studios обіцяють постійне оновлення контенту та впровадження свіжих ідей у проект. Ще всередині минулого року ширилися чутки щодо планів Microsoft портувати знамениту франшизу Age of Empires на iOS. Але, як виявилося, мобільний варіант проекту буде цілком новою самостійною грою. Вона отримає назву Age of Empires World Domination. Вже відомо, що у цій версії гри буде безліч історичних постатей та світових лідерів минулого. Відносно жанру, то поки що конкретики немає. У трейлері гри можна побачити лише кілька секунд геймплею. І це поки що все, що можна дізнатися про неї наразі. Щодо платформ, то World Domination має з'явитися на iOS, Android та Windows Phone вже влітку. XCOM Enemy Unknown нарешті дісталася і до Android. Раніше видавництво 2К вже випускало мобільну версію цієї гри. Влітку минулого року вона з'явилася на iOS. Сама ж стратегія про вторгнення прибульців з'явилася ще на рік раніше. Проект є переосмисленням гри Mythos Games. Як і в оригінальній версії гри, у новій XCOM гравцю випадає місія управління базою таємної організації, яка займається боротьбою із прибульцями. Переходимо до свіжих релізів. Baldur's Gate Enhanced Edition – легендарна RPG тепер і у мобільному варіанті. The Amazing Spider-Man 2. Перевтільтесь у людину-павука у новій динамічній грі з відкритим всесвітом. На Пітера Паркера чекає найважче випробування у кар'єрі. Допоможіть йому здолати найнебезпечніших злодіїв. The Dramatic Story. Невідома істота на ім'я Флюмі відправляється на пошуки матусі. На цьому шляху на неї чекатимуть безліч перешкод. Любителям Лімбо точно сподобається.
А на сьогодні новин більше немає. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки та добре себе поводити. Бережіть очі, попереду ще так багато класних ігор.